Я не можу не оминути бездіяльність і халатність, яка в нас здійснюється зараз по окремим областям і по окремим районам. По окремим областям і по окремим районам є заборгованості по виплаті по заробітній платні. Причому це заборгованості не з державного бюджету. Це ті заборгованості, які повинні були платитися з місцевих бюджетів, так як це власні повноваження місцевих бюджетів. І в цих місцевих бюджетах є гроші. Якщо немає в районному бюджеті, то є в обласному. І чому додаткові доходи у вигляді 40% – це мільярди гривень, які отримали місцеві бюджети за останніх 9 місяців, не перерозподіляються між тими районами, які потребують допомоги, і заборгованість не гаситься. Загальний обсяг заборгованості зараз складає 53,4 мільйона гривень. Це невелика цифра. Але справа зараз не в цифрі, а справа у відношенні до людей. Пан Зубко провів селекторну нараду разом з міністром соціальної політики. Сьогодні Кабінет міністрів виносить догану 34 керівникам районних державних адміністрацій. Ви не справляєтесь зі своїми обов'язками. Це неприпустимо, коли в казні є гроші, а в людей в кишенях цих грошей немає. Тому що ви сидите в кабінетах замість того, щоб перерозподілити кошти, підняти це питання на обласному рівні і погасити заборгованість. Окремо я звертаюсь до 5 мерів міст. Мова йде про Житомирську, Кіровоградську, Сумську, Хмельницьку, Чернівецьку і Чернігівські області. Найбільші заборгованості в Чернівецькій області і Сумській областях. І також мери міст, по відношенню до яких уряд не може вживати заходів дисциплінарного стягнення, але тут уже виборці вживають заходів дисциплінарного стягнення саме перед виборами, я думаю. Кожному дадуть оцінку. Окремо, міністр фінансів сьогодні вносить постанову, ми далі все рівно готові допомагати дотаційним районам. Ми розуміємо, що є райони, які не мають бізнесу. Ми розуміємо, що є депресивні райони. Ми в бюджеті маємо 2 мільярда гривень. Сьогодні ми затверджуємо порядок про те, як допомогти цим районним бюджетам і окремим містам. Загалом це буде близько 30 міст і близько 400 районів, які отримують безпосередньо дотацію з державного бюджету на те, щоб допомогти цим районам вирішити свої соціально-економічні проблеми. Перший транш буде виділений в розмірі 1 мільярд гривень. Але я так само звертаюсь до керівників і відповідних областей, і відповідних районів. У вас є інструменти, яким чином збільшити доходи. Користуйтесь, будь ласка, цими інструментами. У вас в тіні земля, у вас в тіні нерухомість, у вас в тіні бізнес. У вас є всі можливості, щоб збільшити доходи і перерозподілити частину цих доходів безпосередньо людям, вашим працівникам бюджетної сфери.